Labą dieną, gerbiami kolegos, žiniasklaidos atstovai. Šiandieną Seime ir Vilniuje vieši su 2 dienų vizitu kolegė iš Aukščiausiosios Rados vicepirmininkė Olena Kondratiuk. Labai džiaugiuosi, kad šis vizitas vyksta svarbiu simboliniu laikotarpiu. Minime ne tik antrasis pilno masto karo metinės, bet jau ir 10 metų nuo to meto, kai Rusija pradėjo karą prieš Ukrainą. Ir labai svarbu dar kartą parodyti savo solidarumą su Ukrainos žmonėmis ir rodant solidarumą pakalbėti apie tai, kas dabar svarbiausia Ukrainai, ką dar Lietuva gali padaryti, padėdama Ukrainos žmonėms. Доброго дня. Так само дуже приємно вітати нас пані віце-голову Верховної Ради України пані Олену Кондратюк. І це дуже символічний наш цей візит, символічний в такий проміжок часу. Знов-таки, коли ми вже згадуємо 10-ту річницю від початку війни в Україні і 2 роки брутальної війни України проти Росії проти України. І цей власне візит, він показує нашу солідарність разом з Україною і так само показує, що Литва і надалі підтримує, що вона далі може зробити для України. Jau kalbėjome šiandieną apie tuos poreikius, kurie dabar yra svarbiausi. Suprantama, kad karinė pagalba, visa tai, ko reikia fronto linijoje, yra svarbiausia Ukrainai. Ir čia Lietuva stengiasi maksimaliai padėti, kuo gali, be kita ko ir bendraudami su savo užsienio kolegomis, sąjungininkais, partneriais, raginame neatidėlioti paramos, kadangi dabar tai yra tai, kas yra svarbiausia, tai yra pagrindas ne tik Ukrainai, tai yra pagrindas ir mūsų saugumui, visos Europos saugumui ir tarptautinės tvarkos stabilumui. Taigi laikas tikrai yra labai svarbus ir jis Kyjive, o ypatingai fronto linijoje, eina kur kas greičiau negu ramiose Europos sostinėse. І ми говорили про фронт, про так само допомогу, військову допомогу, так само нашу комунікацію з нашими колегами з інших держав за кордону, так само про те, що вона має бути, ця допомога дуже своєчасною і вона має бути швидко надаватися. Знов-таки ми говорили про міжнародну стабільність, і бо тут в цьому час дуже важливий в тому проміжку часу, і він значно йде швидше для Києва і для України, ніж він проходить для нас. Taip pat labai svarbu, kad Ukraina kuo greičiau eiti eurointegracijos keliu, ir tikrai noriu tiesiog išreikšti didžiulį susižavėjimą tuo, kaip nepaisant karo pavyksta daryti reikalingus žingsnius. Žinau, kad visai neseniai buvo ir balsavimas dar vienas aukščiausio radai dėl įstatymų projektų, kurie yra svarbus būtent eurointegracijos kontekste. Vėlgi Lietuvos parlamentas iš savo pusės daro ir darys viską, ką galime, dalydamėsi savo patirtimi ten, kur jos reikia. Ir taip pat, matyt, prasidėjus Seimo pavasario sesijoje, vis svarstysime ir rezoliucijas, kurios yra aktualios paramos Ukrainai kontekste. І знов-таки, ми, коли говоримо про Україну, ми так само говоримо про її євроінтеграцію, коли дійсно тут можна тільки пишатися, як, незважаючи на те, що йде війна, але парламент України зовсім напередодні прийняв знов-таки чергові закони, які є дуже важливі для подальшого процесу євроінтеграції. І ми, як Литва, і надалі підтримуємо всякі різні прагнення України, і ми ділимося своїм досвідом там, де це потрібно і де це є можливо. І коли розпочнеться вже сама сесія, зовсім скоро весняна сесія литовського парламенту Сейма, ми будемо так само розглядати і всі з тим пов'язані потрібні резолюції. Дякую, дуже дякую, пані Вікторія. Дякую, перше, за запрошення, за цю можливість сьогодні бути тут і донести наші безпосередні слова подяки вашій особі, парламенту Литви, а також всім громадянам Литви, які
докладають максимум зусиль до підтримки України. Повірте нам, що будь-яка допомога військова, зокрема, дуже важлива, гуманітарна, та й взагалі підтримка просто настроєм і тим, що 4 тижні поспіль стільки було задіяно громадян Литви до підтримки України, є для нас дуже-дуже цінним. Ми би хотіли подякувати кожному громадяну Литви за цей неймовірний внесок, який роблять вони для підтримки і для майбутнього України. Taigi, ačiū ponia Viktorija. Iš tiesų norėčiau padėkoti visiems Seimo nariams ir norėčiau padėkoti visus Lietuvos piliečius. Lietuva tikrai prisideda maksimaliai ir aš žinau, kad tai yra daug, daug Lietuvos žmonių, kurie tai daro. Ir bet kokia parama yra mums svarbi, o ypač karinė parama, na ir žinoma, humanitarinė. Ir tiek visko daug, kas buvo nuveikta per paskutinės savaitės, mes tai labai aukštai vertiname, taigi norėčiau tiesiog padėkoti ir pasakyti ačiū visiems lietuviams. І насамперед я хотіла би також подякувати кожному громадянину Литви, хто зараз разом з нашими військовими захисниками і захисницями захищає незалежність оборони, незалежність України і всі європейські цінності. Taip pat aš norėčiau padėkoti tiems lietuviams, kurie prisidėjo prie Ukrainos gynėjų, ginant Ukrainos nepriklausomybę ir visos Europos vertybės. Зокрема, я би хотіла сьогодні, щоб ми всі згадали світлою пам'яттю волонтера, також військового, який загинув, громадянина Литви, який загинув за незалежність України, Тадаса Тумака. Я би хотіла принести сьогодні свої співчуття всій його родині і всьому литовському народу. Tarp kitko, aš norėčiau paminėti ir na, šviesa atmintimi prisiminti savanorį, Lietuvos savanorį, kuris žuvo fronte Ukrainoje, Tadą Tumaką ir išryškiau savo užuojautą ir jo šeimai ir visiems Lietuvos žmonėms. Viktorija сьогодні сказала, це дуже правильний меседж, який ми постійно доносимо. Це перше, що Україна воює вже не 2 роки. Україна насправді воює за свою незалежність і бути приналежною до європейських країн вже понад 10 років. Саме сьогодні кримський народ в Криму виходив на акції протесту. Я би хотіла, щоб ми всі пам'ятали ту ціну, яку зараз платить Україна за свою незалежність і за свою можливість бути разом з вами в Європі. Ir kaip šiandien minėjo ponia Viktorija, tai yra tikrai labai svarbi žinutė, svarbi informacija, kad karas, na, jis prasidėjo ne prieš 2 metus, o prieš 10 metų ir kaip tik šiandien mes prisimename įvykius Kryme, kai prieš 10 metų Krymo gyventojai išeidavo į protestus. Taigi svarbu nepamiršti, kad mes kaip Ukraina, kaip mūsų tauta, moka labai didelę kainą už savo nepriklausomybę ir už tai, kad mes būtume kartu su jumis, tai yra su kitomis Europos šalimis. І, звісно, коли ми говоримо про парламентську нашу взаємодію, ми сьогодні з пані Вікторією і з колегами з литовського парламенту говорили про два важливих напрями. Це, звісно, наше відкриття переговорів до Європейського Союзу, і друге – це входження України, повноправне входження до НАТО. Ir kalbant apie bendradarbiavimą mūsų parlamentų lygio, tai šiandien mes tą minėjome, pokalbėse su ponia Viktorija ir su kolegomis, kad yra 2 svarbiausi dalykai mums, tai yra pirma dėrybos su Europos Sąjunga, dėl to, kad Ukraina prisijungtų prie Europos Sąjungos. Ir antras klausimas, tai yra NATO. І я би хотіла тут персонально подякувати пані Вікторії за політичне лідерство і також литовському парламенту за адвокацію України, тому що Литва тісно є таким криголамом в адвокації України по цих 2 напрямах. Ir aš norėčiau padėkoti poniai Viktorijai už politinę lyderystę ir norėčiau padėkoti Lietuvos parlamento Seimą už tą lyderystę, būtent dirbant ties šių labai mums svarbių klausimų.
І, звісно, я попросила сьогодні від імені українського парламенту якраз підтримати в Литві, в литовському парламенті, дві основні резолюції, які ми би дуже просили, є дуже важливими зараз прямо для України. Перше, це, звісно, резолюція по невизнанню легітимності виборів Російської Федерації в березні місяці. Особливо це стосується питання, що вибори Путіна хочуть провести на тимчасово окупованих територіях. Для нас це дуже важливе питання. Ми просимо не визнавати легітимності цих виборів. На Шіндян відставає Україна з парламенту, аж попрощав повикити МОЗ. Yra du klausimai, kurie mums yra labai svarbus. Tai yra dvi rezoliucijos. Pirma, tai yra rinkimų Rusijos federacijai nepripažinimas. Tai yra mums itin svarbu, nes planuojama Putino rinkimus padaryti ir laikinai okupuotose Ukrainos teritorijose. Tai aš prašyčiau Lietuvos Seimą irgi palaikyti tokią rezoliuciją ir що рінкимо не припожінте. І друга резолюція, яку я попросила теж пані Вікторію, це резолюція по засудженню примусово вивезених і депортованих Російською Федерацією українських дітей. І антроя резолюція, апя куря аж попрощав пані Вікторія Шіндян, і резолюція та так, ата посмеркти Росіас депортавами і швежімо бутнат Українас вику. Україна свідкова департамент. Ці два питання є дуже-дуже болючі для України і дуже є важливими, тому я думаю, що ми на них теж зосередимо свою увагу якраз в найближчій перспективі. Звісно, що я матиму лише багато зустрічей і урядових, і парламентських. Я думаю, що якщо будуть питання, ми можемо на них відповісти. Для України дуже важливо є зараз питання допомоги також і гуманітарної. Taigi, tokie yra du svarbiausi klausimai mums. Jie yra labai skaudus, bet svarbus. Na, žinoma, kad mes turime daug perspektyvų dėl mūsų bendradarbiavimo ir aš turėsiu keletą susitikimų ir su vyriausybės, ir su parlamento atstovais. Ir taip pat galėčiau atsakyti į klausimus apie tai. І це стосується особливо питань розмінування, тому що щоб можна було можливість мати нашим громадянам, нашим людям просто працювати. Знаєте, якщо приводити, в принципі, хоча б одну єдину цифру, яка би зараз хотіла, щоб ви розуміли, про те питання, як важко зараз є в Україні, 30% української території зараз розміновано. Це як 2,5 Литви. Ви можете собі уявити, яких зусиль треба докладати нашим людям і всім нашим партнерам для того, щоб допомогти Україні, в принципі, вижити в цій ситуації. Ir labai svarbus mums yra humanitarinės pagalbos klausimai ir vienas iš jų liečia išminavimą ir kad jūs suprastumėt, kaip tai yra svarbu, tai apie 30% Ukrainos teritorijos yra užminuota, tai yra teritorija dydžio tokio, kurie viršyje Lietuvos dydį 2,5 kartų. Ir tikrai jūs galite įsivaizduoti, kiek daug reikia įdėti pastangų ir sutelkti ir ukrainiečių pastangas bei mūsų partnerių tiesiog tam, kad mes galėtume toliau gyventi. Якщо вже завершуючи, просто я зрозумію, що в мене там long speech, в мене дуже багато є про що сказати. Я думаю, що це можна у нас просто швидкий та підхід брифінг. Але тим не менше, я би хотіла подякувати сьогодні Литві за прихисток наших людей, за ті можливості, які є в наших дітей вчитися, і за ті центри, український центр, і, зокрема, хаб, який Вікторія курує. Це дуже важливо є для нас, тому що кожна, ще раз хочу повторити, кожна підтримка ваших ініціатив в Литві є теж для нас дуже цінною. Ir pabaigai, na, aš tiesiog norėčiau padėkoti Lietuvai už prieglobstį, kurį jūs suteikite mūsų piliečiams ir už galimybės mūsų vaikams mokytis čia. Lietuvoje veikia Ukrainos centras, taip pat Ukrainos hubas, ties kurio dirba ir ponia Viktorija, tai norėčiau padėkoti ją asmeniškai ir visiems Lietuvos žmonėms. Дякую. Ачу. Кайма Бостик, новина агентура БНФ на Кискінці. Аж норічу понес Оленос поклаусти. Пірнаусся, кай курю карінь аспекту тегіму, проверчі з фронті анімаломас бе новіос мобілізаціос.
Ar Radoje įmanoma, kad būtų pritarta tokiam projektui? Ir ar gali būti, kad būtų mobilizuoti Rusijoje gyvenantys ukrainiečiai? Ir Seimo pirmininkės norėčiau dėl Rusijos rinkimų, ką Lietuva galėtų padaryti, kad tie rinkimai nevyktų Lietuvoje. Tai įmanoma, iš vis mes tokius svertus turime. Перше питання пані Олені, хотів би задати. Я би хотіла задати. Ми говоримо про положення на лінії фронту, і, мабуть, говорячи про нього, для того, щоб його змінити, мабуть, була б необхідна проведення нової мобілізації. І якщо ми говоримо про проведення такої мобілізації, як ви бачите, як вона може відбуватися і що для цього потрібно? А друге, чи коли ми говоримо про мобілізацію і про людей, які зараз громадяни України, які знаходяться не в Україні, чи можливо так само їх притягнути до такої ж самої мобілізації, і чи можуть бути такі зміни в самому законі? І буде там друге питання для вже пані Вікторії, чи взагалі, загалом, говорячи про вибори Російської Федерації, як загалом про вибори Російської Федерації, чи можливо, щоб Литва взагалі їх не визнала? Дуже дякую за дуже болюче питання для України. Ви розумієте, що коли ми говоримо про 10 років війни і 2,5 роки повномасштабного вторгнення, ми розуміємо, що кожен день, який дається Україні і нашим захисникам і захисницям, є дуже і дуже непросто. Taigi, kalbant apie tai, kad Ukrainoje karas vyksta jau 10 metų, o pilnojo masto karas jau tęsiasi daugiau nei 2 metus, svarbu pabrėžti, kad kiekviena diena mums kainuoja labai daug, tai yra didžiulės pastangos Ukrainos kariuomenės ir bei žmonių gyvybės. Я хочу, щоб ми всі разом розуміли одне єдине, що це не тільки російсько-українська війна. Це війна двох ліній, це війна демократії проти авторитаризму. Ir aš norėčiau pabrėžti visiems, kad tai yra ne tik Rusijos karas prieš Ukrainą, bet tai yra karas tarp autoritarizmo ir demokratijos. Тому для нас важливо, щоб весь демократичний світ відповідально ставився також до цього питання, бо ви розумієте, як ніхто, що на Україні Путін не залишиться. Тобто, якщо Україна паде, то падуть дуже багато країн Європейського Союзу, в тому числі недалеко й до Литви. Ви, як ніхто, відчуваєте цей запах війни. І ви розумієте, наскільки нам важко. Ir svarbu pabrėžti demokratinio pasaulio atsakomybę šiuo klausimu, nes tikrai Putinas nesustotų ties Ukraina. Ir jeigu kris Ukraina, tai tada kris ir daugelis Europos valstybių, įskaitant Lietuvos kaimynės turbūt. Ir jūs Lietuvoje tikrai jaučite, kas tai yra, ir jūs tikrai galite pajusti šitą karo kvapą. Я хочу вам сказати, що з мобілізаційним законом ми всередині країни точно розберемося. Ми маємо багато зараз напрацювань, звісно, у нас іде дискусія, як правильно його зробити, але це дискусія демократична, прозора, і ми всередині в парламенті разом з урядом, разом з президентом розберемося в цій ситуації. Ir kalbant apie mobilizacijos klausimą, norėčiau pasakyti, kad mes šį klausimą išspręsime savo šalyje, jos viduje, ir mes tai padarysime demokratiškai, skaidriai ir bendradarbiaujant ir su vyriausybe, ir su Ukrainos prezidentu. Для нас дуже важливо є зараз якраз зосередження зусиль по допомозі України в озброєнні, боєприпасах і в снарядах. Bet mums dabar labai yra svarbu sujungti savo pastangas tam, kad Ukraina būtų aprūpinta visa reikalinga ginkluote, sviediniais ir taip toliau. Тому для нас найперше – це, звісно, зосередження всіх зусиль по допомозі Україні і проголосуванню пакету допомоги в Америці є дуже важливо. Це перше, тому що ми таким чином зможемо дійсно мати можливість воювати і мати чим воювати, а також це і протиповітряна оборона.
Ir visų pirma, mums svarbu sujungti pastangas ties to, kad Amerikoje pagaliau būtų priimtas karinės paramos paketas ir tada mes galėtume kaip ir kuo kariauti ir taip pat labai svarbu yra oro gynyba. І друге, звісно, це зосередження всіх зусиль і пушити Європу також якнайшвидше розгорнути військово-промисловий комплекс, тобто військово-промислове виробництво. Тому що ми знаємо, що обіцяне в 2023 році якраз кількість снарядів в мільйоні, яке було обіцяно в 2023 році, виконалося лише на 30% допомоги України. А я думаю, що тут дуже важливо якраз сконцентрувати свою увагу на тому, що ми зараз всі повинні бути разом і всі мати однакову відповідальність. Ір, антрас labai svarbus klausimas yra tai, kad mums reikia sujungti pastangas būtent Europoje, Europos Sąjungoje ir na, padaryti taip, kad sėkmingai veiktų būtent karinė pramonė, būtent gamyba, nes tas tikslas 1 milijoną sviedinių, kuris buvo nustatytas 23 metais, jis buvo pasiektas tik ant 30% ir tai, manau, na, yra tokia vieta, kur mes visi turime dirbti kartu ir galime būtent sėkmingai dirbti ties to. Що стосується громадян, які є зараз тимчасово поза Україною і стосовно їхньої мобілізації, я думаю, президент України вже неодноразово відповів на це питання для засобів масової інформації іноземних. Ми дотримуємося прав людини. Ми, звісно, будемо просити громадян, які є мобілізаційного віку і підпадають під мобілізацію, повернутися в Україну і стати на захист або, принаймні, як каже президент, платити податки в Україні. Але ще раз повторю, що ми дотримуємося всіх прав людей, і де б люди наші не знаходилися, вони мають абсолютно рівні права і рівні можливості разом з нашими громадянами. O kalbant apie piliečius Ukrainos, kurie laikinai gyvena užsienyje ir apie jų mobilizaciją, tai šį klausimą jau ne vieną kartą atsakė Ukrainos prezidentas per skirtingas spaudos konferencijas ir taip toliau. Ir aš norėčiau pabrėžti, kad mes Ukrainoje tikrai gerbiame žmonių teisės ir na, to pačiu metu mes, ir kaip prezidentas tai jau minėjo, prašome mobilizacinio amžiaus piliečius grįžti į Ukrainą arba bent jau mokėti mokesčius Ukrainoje, bet na, dar kartą norėčiau pabrėžti, kad mes tikrai šiuo klausimu visada atsižvelgiame į žmogaus teisės. Dėkuoju už klausimą. Šį ryt su kolege ponia Olena ir su kolegomis parlamentarais iš Lietuvos Seimo, kaip tik ir kalbėjome apie tai, kad apie šių rinkimų rezultatų nepripažinimo klausimą, tai ypač aktualu Ukrainai, žinoma, kalbant ir apie tai, kad juos ketinama вигідити, примести і окупуватися територіями. Дуже дякую за це запитання. Ми казали, ми звідси головою говорили про невизнання виборів і так само особливо невизнання виборів на тимчасово окупованих територіях і територіях, і ми готові, власне, їх і не визнавати.